Симферополь — это ворота Крыма, которые защищаю я. Готовься вынимать два. Это будет матч за то, кто главный на этом полуострове. Остання битва за Кримський півострів. Травень 2011-го. Матч, після якого ніхто нікуди не поспішав. Нам було потрібна перемога, щоб залишились в лізі, а в Таврі була теж потрібна перемога, щоб вони грали Єврокуп. Теж у них були шанси. Приграли 1-0. Велике розчарування для нашої команди. Здавалося, після попереднього матчу, коли Севастополь пірнув у першу лігу та відвертих заяв футболістів, чого чекати від фанатів? Дербі? Бійки? Та виявляється, ні. Таврійська сім'я. Мир, дружба, жувачка. У нас є дружба, і у нас є хороші друзі, які нас підтримують. Гуртом добре і батька бити, і транспорт паралізовувати. Головна проблема, як на стадіон пролізти. 70% місць продані за абонементами, плюс колективні заявки від гостей. Той, хто вирве квиток, реальний щасливчик. Вроде 800 виділяли, але кому треба, тут прийде, мені кажеться. У вас квиток є? У мене немає. Ну, я пройду. На наш матч 1/4 Кубка України купить билет гораздо сложнее, чем, скажем, на финал Лиги чемпионов либо Лиги Европы. Севастопольський стадіон поділено на 24 сектора та розраховано на 5863 вболівальника. Для тих щасливчиків, які не потрапили у цей список, існує альтернатива. Такого ви не зустрінете ані на фіналі Ліги Європи чи Ліги Чемпіонів. Місце, яке називають 25-м сектором або просто гіркою. Безкоштовний вихід з ситуації. Хоча зайняти тут місце на кримське дербі було непросто. 8 утра пришлось прийти, щоб зайняти це місце. Алкогольні вироби і там продають пиво на стадіоні. Ну, здесь, скажем так, демократичніше в этом плані. Коли Севастополь буде грати вище в лігі, 10 тисяч буде сюди на горки сидіти. Это лучшее место, где наблюдает народ и свободно себя чувствует. Ну як не віддячити такі потужні підтримці? Удар Мікулюноса став передачею на Ковпака. Той, хто більшість кар'єри провів у Таврії, відкрив лік голам у кримському дербі за Севастополь. І зірвав дах декому на фанатському секторі таврійців. Спочатку били своїх, щоб чужі боялись, а потім організували конфлікти з тими, хто далекий від фанатського навколо футболу. На полі так само гаряче, як і на трибунах. Купа порушень та нереалізованих моментів. Як ще міг реагувати на це Лужний? Команди вдосталь пробачали одна одну, поки Гаджиєв не вийшов і не вивів інтригу дербі на новий рівень. Перші мислі були, що м'яч летить мимо, може бути, навіть десь розслабився. Після цього вже не до розслаблянь. Додатковий час, за ним серія пенальті. Фінт від тренерського штабу господарів, вихід Литовки на 11-метрові. Кононов цілує воротаря, як колись Блан Бартеза. Тоді у далекому 98-му Франція на чемпіонаті світу здолала усіх конкурентів. То, може, севастопольці продовжать традицію? Після популярних пояснень тренера воротарів Кернозенка литовці важко було не налаштуватися на удари. Севастополь до пенальті був більше готовий. Тренували. Він щось там питався, там забирав м'яч, що нормально. І забивав Севастополь вправно. І литовка зіграв якнайкраще. Виняток – удар Гаджиєва. Ну, я смотрел первые два удара, он заранее бежит в угол, а смысл бить? Вирішальний удар від молодого Непляха залишив Таврію з носом. Таке воно непередбачуване кримське дербі. На заздрість визнаним центрам Києву та Донецьку, де таких протистоянь поки не видно. А такими темпами, якими Севастополь рухається до прем'єр-ліги, схоже, недовго нам лишилося чекати нової сутички на тему «Хто головний?». Хто головний в Криму, звісно, Севастополь. Футбольний клуб Севастополь. Навіть говорити не об этом, я думаю, вже не стоїть, хто головний тут, на цьому полуострові.